Осінь 44-го, Японське море незадовго до падіння атомної бомби, яка повинна була поставити точку. У Другій світовій війні невеликий... Коротше. 6-го числа почалася операція «Аврора». Через 20 хвилин вона закінчилася. Результати операції не розголошувалися, всі дані були знищені, мало хто знає правду. Ось що сталося на самому, ось що сталося в цей день. Ей, пропустили п'ятнишко, Вайт. Єсть. Тепер будемо чекати. Сержант, ви думаєте, Аврора і впрямь там? Они так и говорят. Что там, Димон, я к справа. Ну а ты что, Макки? Не знаю, Фарадей. Видимо, ты мне сообщишь. Короче, я так думаю. У нас есть ядреная бомба. У немцев фаут. 11 спиннингов. Нам нужен только ученый. И все. Это капец. Эй, отряд А готов, сержант. Ладно. 11 спиннингов. Заводи мотор. Нас возьми. Взагалі, то хто переїхав перший того етапки, як ти кажуть? Ну-ну, і що було? І що було? Треба було сказати, щоб трошки, блядь, позабирали, блядь. 11 спінінгів, блядь, їбать. Капець. Стой. Там. Там патруль. Там патруль. Глуши мотор. Звука. Дай мені сигарету. Дякую. По-японськи. Орігато. Орігато вакарімас. Ну-ну і що? Чим закінчилося, Дімон? Тобто вони не чули в такій тишині, що тут заводиться моторний човен. Взагалі, да? Ой, бля. Все, спалили. Валим к чертям. Так, один човен наших пацанів потонув. Та в воду давайте, йошкін дрин. Ну. А. Катсцена була. Все чисто. Все чисто. Отряд А покойники, сержант. Ладно. Остались только мы. Залишились только мы. А чего они начинают, сержант? Сказали же в 6.00. Там у нас кинули. Секунду. Как завжди. Надеюсь, поможет. Макки, если они выдержат вот это, пусть оставят перемещика себе. Выдвигаемся. Let's go, boys. Let's go! Головне, щоб в мене комп'ютер Окей. не згорів Двоїх. Від тої гри. Вайт. Бери левого. Що мені зробити? Та здохни ти вже, сучий потрох! Двоє є. І ще тисячі. Давай. А
Що таке сталося? Чого я, блядь, завис? О, розвис. Ох ти, що тут відбувається? Тихо, тихо, тихо! А можна якось бігти, ні? Як тут бігти? Слідуйте за Маккі. Так слідує. Ти що, диви? Так, ні, ту пушку я не хочу піднімати. Рухаємося далі по окопам. Хоч би мене комп не згорів від тої гри. Релот, братан, релот! Збираємо патрики, все, збираємо все, що треба. Йошечки, йой, зажали, зажали просто, блин, жестко. Сюда. Время есть. Что с тобой осталось, братишка? Он заснул. То вражина чи ні? Ні, то наші. Кидай драбину якусь. Лізем, лізем за мужиками. Давай. Та даю, даю. Так, секунду. У мене тут коти, як завжди. Так, я тут. Поїхали. Мужики, чекайте мене, я тут не знаю взагалі місцевості. Пошел. Так, тут треба присісти. Глядим под ноги. В Японію нас закинули. Стоп! Ложись, ложись. Та я лежу. Бронетехніка. А чого я в катсцені і не лежу? Не двигаться. Хочете сказати, вони нас тут тупо не бачать, серйозно? Авіація. Йоу, ребята, що тут відбувається? Добей їх! Давай, пішли, пішли, штурмуємо, блін. Чисто! Тут нам повезло. Похоже, та стопудово. Пора найти цель. Давайте рухаємося. Ты кто такой? Не двигаться.
Давай, проверь его. Скажи, кто мой любимый бейсболист? Кэп Энсон. Ладно, надо убрать его отсюда. Погоди минуту. Что это за звук, мать его? Что это за звук? Что он там несет? Не знаю, сержант. Если ты сдал нас... Черное оружие вот-вот включится. И все трупы. Ладно, мы выдвигаемся. Про что он то говорит? Бесполезно. Яка черная зброя? Мы не поняли, но мы валим отсюда. Сержант, главный путь отрезан. Уходим через ангар для подлодок. Это же ловушка, мать ее. Да, я знаю. Останавливаться! Пошел, пошел, пошел! Да бежу! Давай, давай, давай! Цей звук, звичайно, лякаючий. Це, напевно, не нравится мне эта хрень. Якраз перед тим, як мали скинути ядерну бомбу на Японію. Аеродром близько! Знов кат-сцена. Сержант, а вот и транспорт. Ну, ребята, приготовьтесь. Вперед. Давай, режи, быстрей. А я что маю робити? Конечно, кудась не туда. Давай, ви штурм... Ой, який же ж тут розброс. І що, ти щось зловив чи ні? Чи ти зараз на рибі сидиш? Що тут відбувається? Стріляють, бомблять. Штурмуємо, мужики, штурмуємо. Чого я один штурмую, блін? Що за підстава? Давай, вперед! Давай в коробочку. Яку коробочку? Мені тут чуть не душу з мене не вибили. Яка коробочка? Ледве, блін, он почорніло все в очах. Вийди, блін, звідси. Уайт, за пулемет! Я за кулемет? Гони! Подожди! Следи за дорогой, Вайт! Ой-ой-ой-ой, я щось провтикав тут, а бляха! Я вас вибити вчили, блядь. Так, що там давай, блін? Блядь! Так, попробуй тут попасти, блін. Додому. Пробуй попасти, блін. Він РПГшник зверху. О, як я виніс його на ізі. В рядочок просто. Заїхали в гості до пацанів. Пошел, пошел, пошел! Внизу вражеські катера! Останавливаться! Може би ви допомагали штурмувати, ні? Чи ви думаєте, що я тут один командос?
я тут, блядь. А що я все маю робити? Назад! Що я все маю робити? Красна група захватує підлодку в дальньому докі. Не йшли, блін, мене. Якщо вони будуть ще там. Якщо ні, то очкарик прав. Ми покойники. Ух ти ж, йошкін ти дрин. Погнали. Думінника тут підлодка. Граната, блядь! Додому, блядь. Так, треба ту херню, видно, опустити. А, ні, там є перехід. Штурмуємо, мужики, чого ви, блін, втикаєте? Закривають перед нами вхід. Так, блядь, поки ви втикаєте, тут вони все позакривають зараз. Давайте бігом, блядь. Бігом. Це екшен. Так, зараз, напевно, буде ядерний вибух. Да. Якраз скинули бомби на Японію. Russia has expressed concern about the system, claiming that such a weapon could be used for offensive reasons. Холодна війна. Місія зараз почнеться, напевно. Как и раньше. Залетчики. Мы были на территории русских, помогали контрразведчикам. Нам сказали, задание простое. Но простые задания только в фильмах бывают. То точно. Не могу поверить, ты опять завел нас на минное поле, Хэггард. На себя Хэггард. Посмотрите, кретин. Усатый Хэггард. Эй, да они-то внизу строятся, Марлоу. Сколько время? До встречи, 5. Ладно, будем там через 3.
як нас прямо від Другої світової в холодну війну. Прикольно. Да, если только эта разведка не лошанула. А если я лошанула? Забей. Скоро закончим. Не бзди. Тихо-тихо, міна. Братан, ты шо? Просто уличная магия, сержант. Ты спас мне жопу. Не терять же тебя под конец. Все так, Марлоу. Парень там совсем один. Нужно торопиться. Вперед. Хватить тих катсцен. Давайте я вже хочу пограти щось. Нарешті нас дають гру. Так, друзі, зараз хвилин 5 і я вернуся.
Так, я тут. Продовжуємо далі. Та пригай же ж. Стой, стой. Патруль. По моему сигналу. На счет раз. Да, паршиво выглядит. Три, два, раз. Я навіть не вистрілив. Цели уничтожены. Я навіть не вистрілив, вони самі все зробили. Там калаш з підствольником. Можна було поміняти. Знов кат-сцена. Чёрт, наш агент. Наш агент. То узкие его зловили знов. Вижу цель. Архангел, Браво-2 на связи. Кажется, видим транспорт и объект. Вас понял, второй. Нет. Чёрт. От мразь. Мать вашу. Лисипадло. Архангел, подтвердить уничтожение объекта. Я до тебя доберусь. Сержант? Архангел, он начал движение. Дякую за стільки лайків, Димон, дякую. Валить ты будешь, когда я скажу. Успокойся, бля, придет и твой час. Архангел, объект ушел, транспорт на месте. Браво-2, главный, город объявлен враждебным. Захватите транспорт. Вас понял, Архангел, конец связи. Слышал приказ? Так, расхлебывать придется нам одним. А не пришлось бы, если бы кто-то не палил. Иди давай. Браво-2, разрешаю открыть огонь. Пробивайтесь к транспорту. Так, я бы трошки мышку... Чувствительность мышки. Фактор отклонения, фактор наклона. Це що таке? Давай до 0.4 зробимо. Ух ти що! Давайте, пацани, включайте підствольники. Тут можна зайти в хату чи ні? Хер там. Диви, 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 з РПГшкою. З РПГшкою там був. А що то я так тяжко? Успокойся, блін. Ой-ой-ой-ой-ой, оце мені прилетіло, блін, аж потемніло в очах. Хто тут так шмиляє? То свій, тихо. Ні, то щось за дуже цей. 8 нехай буде. О, щось за дуже. Де ще один був? В голову на тобі. Блін, як тут реалістично. Ехо зроблено в цьому. На, блин. З підствольника тобі.
Вообще, диви! Диви, наскільки реалістичні, я навіть не бачу. Як назад переключити? Як переключити назад? А, двойка нажата, я понял. А можна десь патриків роздобути, ну? Диви. О, патрики, ні? Да, патрики. І що? А вертушки не збиваються? Хер там. То що таке, блядь, танк? Нормально, ми. Нормально так мене танк виніс. Дайте вийти, блин. Туда не можна. Я штурмую, блин. Я штурмую, блядь. Ні, та це доштурмувався. Доштурмувався. Вертушки противника! Десант противника! Зараз танк прилетить сюди. Диви! Від танка пряме попадання йому в сраці. Де я забагувався, так? Дивись, блядь, то з РПГ, то ще з підствольників, то танк, блядь. А там якось можна вийти? Мужики, що можу, то роблю. Тільки я застряг, курва. Давай, погнали. Головне, щоб по мені зараз танк не відпрацював. Я не понял, а що тут? Бля, тихо, щось тут дуже. Ну, а тобі F-ку. Ну, а тобі ще одну. Ох, диви, як винесло пів стіни. Ти куди біжиш, блін? Так, тут патриків ніде немає? Ні. Трохи продамажився. Так, є, патрики взяв. Авіаудар! Нормально. Я вже не запрошу ніякий авіаудар, мені вже прилетіло. Бля. Так, візьму патрончики. Є. Сержант! Запросіть авіаудар! Уже! Надо два Архангел! Запрашую авіаудар по нашій позиції! Здесь
подходе через минуту. Держитесь. Тихо, тут дуже жорстко прилітаємо. Тут просто танк розвалює все, що тільки можна. Де авіаудар, мазафака? Протримайтесь до підтримки з повітря. Та я вже на пісечці тримаюся. На тобі гранату, блядь. Давай, Марлоу, следи за ним. Прилетіли F-ки. Що ми робимо далі? То я ще... Ой-ой-ой! Звідки, блядь? Та це щось, блін... Коротше, розписали мені так порядно. Додому, блин. Вообще не видно. Господи боже. Мужики, ви будете щось стріляти, блин? Чи один я маю тут, блин, віддуватися, а? На приколі чи що? Так, ось патроки підібрав якісь. Рухаємося, мужики, блін, не втикай. Ще хтось якийсь танк чи що? Блять, що тут відбувається? Браво 2, що тут відбувається? Диви, бля, я думав... Та, ні, мене просто розписали падлюки. Просто падлюки мене розписали. Та, тут знову звідси це, я поняв. Що стоїмо, мені? Рухаємося, let's go, мазафака. Там курва кулемет стоїть. Тихо, щось мені дуже больно.
хтось може підкаже, як того кулеметника винести. А, там же нікого нема. Хорош. Бля, щось мені так хер... Ну як вони мене достали, блін? Кулеметника я виніс. Так, тут ліпше помаліше. Тут сидить хер. Це що так по мені прилетіло? Так, тут вийти неможливо. О. Пів хати немає. Просто пів хати немає, розвалили чимось. Чим то таким шмаляють? РПГшник якийсь чи що? Я його не бачу. Тупо через оці от... Когось виніс, блядь, не знаю, РП... Виніс того РПГшника шаленого? Ні. Нарешті. Ти що заснув, братішка? Мужики, сідаємо в машину і свалюємо звідси. Бля! Да дивися! Дивися! Нареш! Додому, блін! На дорогі куча техніки! Та я вже підбив їх, по-моєму. О, є, вибив машину. Хорош, блін. А цей грузовик якраз по скрипту був дуже добрий. Не попав. Хегард, осторожно! Твою мать, ніхера не вижу! Давай! Що давай, блін? Машину тримай. Попробуй попасти з такими. Та це просто нереально. Мене просто поховали.
держите рули, Хэггард. Так, мінус квадрик. Знімай цілі ззаді. Не давай подобраться. Та стараюся. Право 2. Цель захвачена. Ідет обстріл з флангом. Приймаємо бой. Прийнято, старий. Задача доставити машину. Що, больно? Ну та ясно, попробуй з таким попасти. Це вообще. Є. Да. Дорогу не держи! Шевелись, мать твою! Yeah. Фуф. Зараз буде ще тяжче. Я вже на реакції тут. Егор, осторожно! Твою мать, ніхера не бігай! Давай! Є-є. Фу, слава Богу, того виніс. Це був екшен момент. Не слыш, ну как я вожу? Браво 2, внимание, противник на подходе. Архангел, повторите, что противника? На подходе противник. Эгор, давай в тоннель. Вперед, живо. Ложись. Та мені не повертається далі. Є, збили, блін. Ну, чёрт. Это как там? Да. Суитвотер. Це що за пакуночок? Ого. А, это уже любопытно.